Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Велика Британія упродовж 2024 року виділить 245 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю та виробництво артилерійських снарядів для потреб України. Про це повідомили у британському уряді. Як зазначив міністр оборони Британії, майже чверть мільярда фунтів стерлінгів, виділених Великою Британією, збільшить українські запаси артилерійських боєприпасів калібру 155 мм. Крім того, британський уряд повідомив про підписання низки мільйонних контрактів щодо придбання сотень запчастин для ремонту українських танків та іншої бронетехніки. Українське видання показало відео, в якому поспілкувалися з військовими 21-ї окремої механізованої бригади, які розповіли про переваги та особливості використання шведської бойової машини піхоти CV-90-40. Передусім, військові відзначають високу ефективність камуфляжу «Баракуда». Як зазначив військовий, CV-90 у нас показала себе з дуже позитивної сторони, броня та гармата дуже потужні. Також військові додали, БМП дуже зручна, комфортна, енергійна та маневрена. Ти себе почуваєш в ній захищено, гарна броня, тепло в ній, є кондиціонер та радіо. Одна з десантно-штурмових бригад Збройних сил України показала свої колісні бронетранспортери «Страйкер», які передали Сполучені Штати Америки. Фото нещодавно опублікувала прес-служба бригади. Десантники озброєні модифікацією бронетранспортер М1126 «Страйкер» з дистанційно керованою кулеметною установкою, яка оснащується великокаліберним кулеметом М2. Ці машини використовують для транспортування особового складу. Нагадаємо, Сполучені Штати у минулому році передали Україні 90 бронетранспортерів «Страйкер». Президент Франції анонсував створення коаліції далекобійної зброї для України. Про це французький лідер оголосив після конференції європейських лідерів, присвяченої допомозі Україні. За його словами, союзники України створять коаліцію для постачання Україні ракет середньої та великої дальності. Упродовж наступних днів партнери вестимуть інтенсивні перемовини з цього приводу. Нагадаємо, Франція на початку року пообіцяла передати Україні сотні керованих авіабомб та десятки далекобійних високоточних ракет. Франція підтримала ініціативу Чехії щодо закупівлі артилерійських снарядів для України в країнах, що не входять до Євросоюзу, все заради того, щоб якомога швидше доправити військову допомогу Збройним силам України. Як зазначив президент Франції, чеська пропозиція повністю відповідає тому, що ми зробили в плані артилерії. Ми братимемо участь у цій ініціативі, ми повністю відкриті для цього. Ідею закупівлі сотень тисяч артилерійських снарядів у кількох країн висловив прем'єр-міністр Чехії на зустрічі європейських лідерів, присвяченій допомозі Україні. Вже законтрактовано понад 50% із передбачуваного 1 мільйона дронів українського виробництва, про це заявив перший заступник міністра цифрової трансформації України. Він наголосив, що контрактування дронів йде за планами навіть із випередженням. Також він додав, можливість українського виробництва в 3 рази більше. Як він сказав, ми сподіваємося, що країни, які доєдналися до коаліції дронів, теж будуть замовляти ударні дрони для Збройних сил України в українських виробників. У 2023 році Україна в 42 рази збільшила виробництво вітчизняних мінометних мін. Про це стало відомо під час форуму «Україна-рік-2024». Так, під час форуму було зазначено про збільшення виробництва у 2023 році мінометних мін калібру 60, 82 та 120 мм у 42 рази порівняно з минулим роком. Загалом кількість українських компаній, які були залучені до виробництва мін калібру 82 мм, зросла з 2 до 20. В Україні представили третю вітчизняну модель машини для розмінування на шасі цивільного трактора Т-156. Про це нещодавно повідомили на офіційному сайті Міністерства економіки України.
Нову модель вітчизняної машини для розмінування створила київська компанія у співпраці з українським заводом. Українська машина нічим не поступається західним аналогам та здатна очищати за годину 1000 квадратних метрів землі. В Україні працює унікальна фабрика нетканих матеріалів. Це єдине в Україні підприємство з виготовлення полотен різними способами виробництва – від тканин з пластмасових пляшок до продукції з поліестеру. На фабриці працюють 268 працівників. У 2023 році Україна експортувала готових харчових продуктів на 3 мільярда 270 мільйонів доларів, що на 31% більше, ніж у 2022 році. Про це повідомляє Державна служба статистики України. Серед цієї категорії товарів найбільше зріс експорт цукру на 99% і становить 596 мільйонів доларів. Також суттєво зріс експорт продуктів з м'яса та риби на 38% і тепер становить 42 мільйона 580 тисяч доларів. У 2023 році туристичний бізнес платив податків понад 2 мільярда гривень, що на 32% більше, ніж у 2022 році, та всього на 8% менше рівня 2021 року. Про це повідомляє голова Державного агентства з розвитку туризму України. Європейський парламент на засіданні 27 лютого схвалив виділення пакета макрофінансової підтримки України обсягом 50 мільярдів євро. Про це повідомляє прес-служба Європарламенту. Зазначається, що гроші підуть на гранти, позики і гарантії, демонструючи, що Євросоюз підтримує Україну та підтримуватиме стільки, скільки потрібно. Перші виплати Україна може отримати вже в березні. Українські та американські компанії у сфері провідних оборонних технологій запустили програму підтримки українських технологічних стартапів в оборонній сфері під назвою «Міць». Про це йдеться в прес-релізі акселератора. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску!